Привіт всім підписчикам каналу «Шумної сімейки». Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я запрошую вас в Житомир. Я вибралася з села, приїхала в гості. Тіпа на день народження. Чи на день народження? Тіпа. Да, в общем, у нас куча планів. В общем, куди хочемо сходити багато, куди. Кому цікаво, залишайтесь на нашому каналі, дивіться наше відео. Можливо, вийде сильно довге, то ми розділимо на декілька частин, подивимося. Ну все, приємного перегляду, насолоджуйтесь. А це ми робимо ми, я головне кажу, так? Да? Головне ми. Да, це, в общем, такий починаючий бізнес для тих, хто худає або по якихось других причинах відмовився від сахару. В общем, як це сказати, Оля? Батончики, енергетичні батончики, так? Да? Так. Це я зразу роблю рекламу, що ми от хочемо таке почати робити. Конфети. Да, може бути з шоколадом, будуть без шоколаду. В общем, пробуємо. Зараз це я вже вдома пробувала робити одне, але зараз пробую друге робити. У морозилці вже застирає. Це Оля, в неї вчора був день рождення. І оце ми його так празднуємо, незамисловато. Да? Так? Їй було вчора 18 років. З половиною. З половиною. Ну як це може бути з половиною, якщо день рождення, скажи мені, пожалуйста. З половиною. От. Костю. Чи типа 18 і ще половина від 18? Ні, так не виходить. Ні, не виходить. Да, зараз ми йдемо в Глобал. Туди в банк. Ой, вже не так жарко. Все-таки в нашому селі, це в селі. А тут все шумно, люди спішать, біжать. Все-таки я сільський житель. Це наш Житомир. Дороги приблизно, як у нас в Рудо. Нічуть не лучше, кстати. Ну, в Рудо воно якось іще, ну, хоч трошки більш простительно, да? А для такого великого міста, от такі дороги, це, звісно, жесть. Да. А ми йшли? Захотіли, щоб разниця? То ви її показали. Вона сама так захотіла. Вона сама так робила. Ну тут щось мені не вдало зробити. Чого? Нормально. Ну воно всього, що там з того боку коротше вона зробила. Ну, типа так треба, але на фотографії так не було. Ну то я за що вже кажу, я ж не... Глянь, зробили асиметрично. Ага. Ні, я кажу, непогано, просто ж там не було асиметрично. Мені здається, що тут воно трохи... Ну, та ще й дуже окупувала.
Ні, мені нравиться, а мені нравиться. Правда? З чим це ми піцу заказували, Оль? З 4 сира. Фірмова і мисливська. Да, вкусні. Мені подобалася саме більше, мабуть, оця з колбасками. Ну це трохи жирнувато. 4 сира. Така вона. Вкусно, це ми в цьому в Глобалі в час поїздки. Вкусні тут піці, не дорогі. Зараз Манася побачить і скаже, о, ви піцу їли. Це ще нова наша розвлекательна програма, це буде театр. Там сьогодні ми дивилися афішу, там сьогодні Кайдашева сім'я. А от і одна із зірок театру імені Кочерги. Вірніше, біля театру імені Кочерги. Тобі можна. Це, типу, що, дороги ремонтують хлопці, чи що вони роблять? Розмітку, мабуть. З мітлою? Замітають? Розмітку зчищають, будуть наносити нову, мабуть. Що? Воду ж треба купити. А, я думала, що мама пішла. Білета купляти. Я? Он до, зверху написано. А, народний християнський джаз-хор, нічого собі, Одеса. Мамочки, тут дуже була б легко. Оце б, слухай, на таке піти б джаз-хор. Навірно, прикольно. Радно собі, мені ще маленький оркестр. Ідіть білети купляйте. Головне, що на дійці, щоб покрізь руки купити. Ми прийшли в театр. Отак ми сходили. От, бачите? Отака от комедія. Все. Давайте я вам бачили, та, як ми сходили в театр. Та? А тепер ще дивіться, як ми прийшли пофоткатися біля зонтиків. От. Я не розумію, для чого це зробили і хто це зробив. Але отак ми пофоткались біля зонтиків. Да. Сьогодні ми будемо їхати після 6. Чи ж, яке та? Коли вже закінчиться дієта? Дієта, я можу, зможу їсти спокійно. А що ти так не? Ні, я їм, ну якось неспокійно. А сьогодні буду спокійно їсти. Чіпси, краб, краб або сир, який ти любиш. Там є чіпстер дешевші, але мене на них алергія, мене від них живота вкручує. Ні, мене устраюється. Пачку чіпси. Краба ми будемо брати? Чи менше дві? Там 200 грам, а тут? Я тебе умоляю, глянь на нас, нам меншу пачку? Ні, в смислі дві менше. А, так, да, можна, так, да, з різними смаками. 133,25. А з яким це смаком? Це просто з сіллю. Ні, давай в смислі, що менше дві. Давай. Давай. Є з грибами, є з крабами. А це що? Гриби. Білі гриби. Я люблю вічно з сиром, люблю. Ти з чим любиш? Сир, давай. І що ще? І з чим ще візьмемо? Бекон. Це бекон? Бекон. Краб ти любиш? Давай з цими грибами. Бери. Це в тебе теж сир, Оля. Реально. Ні, Оля, в тебе ще реально більший. А що ми будемо пити? Хватить нам? Наверно. Може, там візьмемо вже в стакані чи ні, якщо що. Колу ти візьмеш. Я все одно воду буду пити. Це ми в Ашані, кстати, зайшли в Глобалі, Ашан. Я тут ще, мабуть, і не була, так? Да? Я ті була, коли тут караван був. Може, щось інтересненьке тут є таке? Нам не дають. За що? То, що ми знімаємо. Не знаю. А ми якраз і заснімемо, як нам дають пошиї. Давай тобі буде, давайте я буду знімати. Це буде сенсація. Сенсація. В Ашані дають пошиї. Ой, да. Народ, ви бачили нове чорне морозиво? Black Ice. Хто пробував? Грудівський.
я не пробувала. Ну це ж не час, ми ж вечерять будемо. Треба потом уже, так? Не треба, ой, атракціон по чоловічій жадності. Ця хрупка дівушка зараз збирається з'їсти оце відро попкорна. Да. Прийшли ми в кіно. Яке це ми кіно? Я опять забула. Статус апдейт. Да. Розкажемо потім, інтересне було чи не інтересне. Це ж прем'єра вроді, так? Да? Чи камеру сховаю. Кажу, щоб я камеру сховала. Зараз будемо знімати. Да. Ми втіхаря включимо, потім кіно вам покажемо. Підписуйтесь на наш канал. Це чуєш? Ця кримінальна відповідальність. Стаття даже за це є. Ага. Ой, ладно. Ти будеш все время знімати, як я жру попкорн. А потім чуєш на ускорену перемотку. Вкусно? Хочеш? Ні, я щось не хочу попкорна. Ой, ладно, їж, їж. Ти ж теж поки піцу можна буде розпочати. Вже зараз вечірній день, ми на вокзалі, на автовокзалі, вже взяли білет, зараз я вже буду їхати додому, ми ждемо маршрутку. Оля вже рада, що я уїжджаю нарешті, крові я в неї купила. Кормила мене 2 дні, поїла, одівала. Що там ще робила? З кіно водила. Да. От. Таке.